І якою є безпекова ситуація в Куп'янському районі Харківщини, дізнаємося від начальника районної військової адміністрації Андрія Конашевича. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Вітаю, добрий день. Розкажіть, будь ласка, якою є зараз ситуація, як взагалі минула ніч і ранок, і наскільки ускладнилася ситуація на Куп'янщині порівняно з минулими тижнями? Можна зазначити, що суттєвих змін ситуація не зазнала. Ворог продовжує свої атакувальні дії, продовжує застосовувати проти цивільного населення керовані авіабомби, FPV-дрони. І, як ви зазначили правильно, у нас, на жаль, протягом останніх декількох днів є і загиблі, є і поранені люди. Ситуація ускладнюється з кожним днем, змінюються погодні умови, важка ситуація, те, що стосується відновлювання критичної інфраструктури, світла, води, газу на лівому березі річки Оскіл по трьом громадам немає, відновити нема можливості, оскільки це, по-перше, небезпечно, по-друге, є певна ситуація з кількістю пошкоджень, і вона значна, тобто це не одна, не дві, не три бригади вже мають працювати. І враховуючи те, що люди так само виїжджають і користуються обов'язковою евакуацією, можемо зазначити, що є певна проблема з таким відновленням. Тому в цілому, якщо оцінювати, ситуація важка. Але, тим не менше, можна зазначити, що ситуація на сьогоднішній день такова, що ми можемо хоча б робити обов'язкову евакуацію. Тобто ті обстріли, які є, ті умови, які є, вони ще дозволяють волонтерським групам, поліції, державній службі з надзвичайних ситуацій виїжджати на лівий берег Оскіл і там вивозити людей, збирати людей і вже відвозити їх в місто Харків, як такий базовий пункт, де у нас люди розміщуються. Тому і закликаємо зараз людей не нехтувати безпековими умовами і, користуючись нагодою, користуючись можливістю, на сьогоднішній день є дійсно можливість зібрати речі, зібрати документи, зібратися, зателефонувати, прийдуть волонтерські групи або поліція, і відвезуть в безпечні місця. На жаль, можемо констатувати, що у нас ще 2700 з копієчкою там людей залишаються на лівому березі, і трохи динаміка впадає щодо виїзду, але тим не менше роботу ми свою продовжуємо, продовжуємо працювати з оповіщенням і будемо сподіватися, що все ж таки нам вдасться там достукатись до людей і максимально вивести їх з того берега. Плюс примусова евакуація дітей у нас ще йде. І вона здебільшого, правда, стосується на справа берегу, але тим не менше тих населених пунктів, які наближені до зони активних бойових дій. У нас ще залишається 19 дітей. Я сподіваюся, що там найближчі там час нам вдасться вмовити, тому що є батьки, які навідріз відмовляються виїжджати, кажуть, що тут безпечніше, аніж в місті Харків, наприклад, і тому відмовляються виїжджати. Але будемо залучати вже всі засоби, і поліцію, і службу справи дітей для того, щоб трошки їх мотивувати до прийняття правильного рішення. Пане Андрію, от просто парадоксальну річ сьогодні прочитала, знову ж таки заглянула у пропагандистські телеграм-канали, і там виявляється, українці, які чекали на росіян на вже окупованих територіях, розповідають, які ж погані українці, що намагалися нас забрати із зони бойових дій, і для того, щоб цього не було, ми ховали дітей в погребах, в підвалах, для того, щоб їх не евакуювали. Чи бачите таку проблему про те, що дійсно доводиться шукати дітей для того, щоб їх спасти, тому що батьки самі не хочуть виїжджати з небезпечної зони обстрілів і бойових дій, і ще й дітей ховають? Є, безумовно, у нас такі ситуації є. Є у нас декілька родин, з якими ми зараз працюємо. І все ж таки сподіваюся, що вони будуть виїжджати з лівого берега, тому що насправді
Я не знаю, що мотивує цих батьків залишатися разом з дітьми на такій території, де постійні обстріли. Це ну безглуздя чисте. І розумію, що ну ми маємо зробити все для того, щоб їх там не було. Звичайно, ну роблять все для того, щоб максимально там не потрапляти на очі, але тим не менше ми ж розуміємо, знаємо, хто де є, тому що людей не так багато залишилось, і розуміємо, хто де і з якою мотивацією залишається, і чому залишається, і намагаємось, звичайно, зробити так, щоб їх там не було. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, про тих 19 дітей, про яких ви говорите, якого віку ці діти? Це, якщо я не помиляюсь, там є у нас діти 22-го року народження, ну і там до 16 років. Ті діти, які шкільного віку, ну зрозуміло, що вони зараз не навчаються через відсутність електроенергії, техніки, можливості доступу до освіти. Батькам роз'яснюють, що це теж так не має бути. Ну, якщо такі умови виникають, звичайно, ми роз'яснюємо. Зараз ми говоримо про дітей, які залишились на правому березі річки Оскіл, по Курилівській і Кінтрищівській громадам. Там є світло, є газ, є інтернет, тому там нічого не заважає дітям шкільного віку долучатися до навчання. Але в зв'язку з тим, що ситуація небезпечна, і всі населені пункти, де вони проживають, перебувають під обстрілами, ну, є певні сумніви, звичайно, до того, що ці діти сумлінно кожен день вмикаються і відпрацьовують те, що вони мають відпрацювати в межах школи. Контролюємо ці ситуації, знаємо, які проблеми є, і, звичайно, працюємо і в цьому напрямку, тому що ну, ми розуміємо, що скільки вже років повипадало зі шкільної освіти, розуміємо, що ну, буде біда, якщо це кинути і не звертати на це уваги. Працюємо з батьками і заохочуємо до того, щоб вони все ж таки не залишалися в небезпечних ситуаціях, тим більше разом з дітьми. Пане Андрію, і ви казали, що ці люди не виїжджають зі своїх домівок, навіть якщо там небезпечно, аргументуючи тим, що в Харкові ще більш небезпечно. А чи є можливість їм запропонувати альтернативу? Можливо, поїхати кудись в іншу область, де, на їхню думку, буде безпечніше? Звичайно, є певні програми, є взаємодія обласної військової адміністрації з іншими областями України. І, в принципі, ми все це пропонуємо, все це людям доводимо. Вони в змозі, навіть ми запитуємо, куди ви хочете, до кого ви хочете. Але здебільшого слід сказати, що люди виїжджають або до родичів, або все ж таки намагаються виїжджати в Харків. А ті, хто мотивує свій невиїзд тим, що в Харкові більш небезпечно, ну, це просто такі відмовки, аби там поговорити. Це не більше того. І останнє питання стосовно Кругляківки. Власне, саме там, за повідомленнями аналітиків Deep State, сьогодні відбулося просування. І чи впливає, власне, оця активність ворога на обстріли саме цих населених пунктів, які найближче до Кругляківки? Ну, безумовно, Кругляківка – це у нас такий біля берега річки Оскіл на лівому березі населений пункт, а з правого берегу вже населений пункт Сенькове, фактично теж підходить під сам берег. І, до речі, там діти на сьогоднішній день ще проживають, і ми зараз боремося за те, щоб їх там не було. Тому, безумовно, безпекова ситуація безпосередньо в самій Кругляківці, де йдуть бої, вона впливає і на ті населені пункти, які знаходяться буквально там за півтора кілометра, півтора від самої Кругляківки. І є певні проблеми, те, що стосується безпеки у нас по Колісниківці і далі по Глушківці. Це населені пункти так само Курилівської громади, які трошки вище знаходяться в напрямку Ківшарівки, Куп'янського, Вузлового. І дійсно от просування вздовж річки, воно ну, небезпечно з того боку, що з іншого боку у нас так само підходять населені пункти, і що там відстань насправді невелика і буде небезпека до тих населених пунктів. Пане Андрію, дякую, що доєдналися. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.